Доброго дня, шановні колеги. Хочу довести до вас нашу позицію щодо ситуації, яка виникла 26 січня під час голосування за законопроект 3312 від 09.10.2015 року про внесення змін до закону про вищу освіту щодо працевлаштування наших випускників. Цим законопроектом, і це є головним, передбачається звільнення студентів, медиків від обов'язкового відпрацювання у місцях, визначених Міністерством охорони здоров'я України протягом 3 років після закінчення університету. На жаль, деякі мої колеги не зрозуміли важливості прийняття цього законопроекту. Нам фактично недостатньо було ще 10 голосів, яким фактично скасовується останній рудимент і атавізм феодального рабства, що дістався нам у спадок від радянської системи. 4 рази законопроект ставився на сигнальне голосування і, на жаль, жодного разу більшості голосів не отримав. Тому довелось нам піти на компромісний варіант і погодитись на направлення законопроекту на повторне перше читання. Це рішення було підтримано одразу. Не виключаю, що наступне пленарне засідання, на якому повторно буде розглядати це питання, прийдуть небайдужі студенти-медики, щоб подивитись у очі тим парламентарям, які не хочуть звільнити їх від рабства та нерозривно пов'язані з нею корупційною складовою. Хочу ще зазначити наступне. Я хочу нагадати людям, які голосували проти, що ще в 1861 році цар бувшої Російської імперії зрозумів, що потрібно відмінити кріпосне право і дати можливість розвиватись економіці. Ще цар зрозумів, що необхідно, щоб людина працювала в вільному суспільстві. Це абсолютно нормально. Бо я просто хочу запитати тих парламентарів, які сказали «ні» нашим студентам, запитати, а чи віддасть такий парламентар свого сина або дочку, або онучку отому лікарю, який примусово працює у тій лікарні. Я думаю, що такого не може бути. Тому ми повинні зрозуміти, що якщо, наприклад, місцева влада хоче отримати кваліфікованого лікаря, будь ласка, їжджайте до медичних університетів, виступайте перед студентами, обирайте їх, домовляйтесь, мотивуйте їх, створюйте їм умови для того, щоб вони могли працювати. Давайте їм квартиру, або дом, або землю, або таке інше. Бо робота лікаря – це робота дуже важлива. І тому примусова праця просто недопустима. Тому я прошу, ми допрацюємо цей законопроект, але прошу тих парламентарів, які не зрозуміли все-таки сенс цього закону, проголосувати за. Дякую. Доброго дня, колеги, доброго дня, український народе. З цього приводу також хотів би висловити свою позицію. В цілому, що значить закріпити студентам за якоюсь місцевості, щоб він потім відпрацьовував там 3 роки або більше? Це значить порушення його прав. В даному випадку, на жаль, колеги, які не почули наші аргументи, вони керувалися тим, що от є за радянського у нас часу, були від такі так звані відробітки, коли студенти мали відпрацьовувати по 3 роки в тих чи інших закладах медичних, і потім це сприймалося як треба. Але ми сьогодні будуємо нову державу. Ми будуємо незалежну і, передусім, демократичну державу. І сьогодні ті принципи децентралізації, про які ми сьогодні кажемо, але чомусь не до кінця розуміємо, на жаль, вони не дали нам прийняти той законопроект 3312, про який йде мова. Про що йде мова? Мова йде про те, щоб децентралізація – це не тільки дайте нам ресурси, а ми тут будемо ними управляти. Ні. Децентралізація – це здатність вирішувати місцеві проблеми місцевими силами і засобами. Ось це і є смисл децентралізації. Коли чиновник, який розуміє, що в нього є потреба в лікарях, він не сидить і не чекає, коли йому держава зверху скине тих бідних студентів, які не відмазалися, не відкупилися чи іншим чином, приїдуть туди і будуть з-під палки працювати. А він має, цей чиновник, встати, піти в ту місцевість, де потрібні такі лікарі, визначити потребу, зробити умови для того, щоб там лікар міг працювати і жити, і створювати якісь умови для себе, для своїх дітей вже в подальшому. І потім після цього шукати цього лікаря. Приходити дійсно на медичні факультети, в інститути їздити і розказувати, що, наприклад, в такому-то райцентрі, так, в райцентрі є потреба в таких-то лікарях. І такі ось умови ми надаємо. І тоді той лікар, який хоче дбати про себе, який розуміє, що в нього вчитися на лікаря – це 6-9 років. Це людина вже повноцінна, яка має свою сім'ю, яка вже має дітей. І йому потрібні ці умови, щоб він поїхав, і вже в нього були ці умови для проживання його сім'ї.
Так яким чином з-під палки можна загнати туди цього лікаря? Та не яким. І саме в цій сфері сьогодні є корупція. Ми кажемо, що ми боремося з корупцією, так давайте будемо забирати умови для такої корупції. Ось це є антикорупційний, повністю децентралізований закон. На жаль, колеги наші не почули, але я впевнений, що сьогоднішнім брифінгом, нашою подальшою роботою і в комітетах, і в парламенті, ми все-таки приймемо його за основу і в цілому, тому що це бачення майбутнього. Це підхід, за яким чиновник має піднімати своє одне дуже дбайливе для нього місце, з дуже нагрітого місця, і йти, і шукати, як працевлаштувати своїх лікарів, які їм потрібні, і для того, щоб вони мали всі умови для такої роботи. Дякую за увагу. Доброго дня. Тарас Кремінь, Народний фронт. Шановні колеги, я хотів би нагадати декілька основоположних документів, які були покладені в основу тих змін, які ми запропонували своїм законопроектом. В першу чергу, це коаліційна угода, відповідно до якої повинна пройти шлях реформування і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство соціальної політики, і, відповідно, Міністерство освіти і науки. Наше міністерство профільне зробило все необхідне для того, щоб внести відповідні зміни та звільнити від дискримінаційних умов випускників медичних вищих навчальних закладів, які навчаються за державною формою навчання. В той же час у мене риторичне запитання до Мінсоцполітики, яке сьогодні наповнює свої штати, в тому числі територіальні центри зайнятості населення, в тому числі випускників медичних, технічних, філологічних спеціальностей. В який спосіб вони будуть шукати їм місце для роботи, якщо вони не працюють над стратегією розвитку і динамікою взаємодії між ринком праці та кількістю випускників? З іншого боку, у мене запитання до Міністерства охорони здоров'я. Коли нарешті розпочнеться ота обіцяна, справжня, проєвропейська реформа в галузі системи охорони здоров'я, яка дозволить сьогодні нашим випускникам мати, як наші сучасні поліцейські, і гідну зарплату, і гідні умови для своєї роботи, і, відповідно, збільшиться якість охорони здоров'я, а, очевидно, і збільшиться тривалість життя пересічного українського громадянина. Тому цим законопроектом ми хочемо зламати дискримінаційні умови по відношенню до лікарів. Повторюю ще раз, це єдина спеціальність в Україні, яка піддається такому фактичному законодавчому гнобленню, і яка утримується у руках, я не побоюся цього слова, медичної мафії, яка не хоче взяти на себе відповідальність за незадовільний стан медицини на місцях. В умовах децентралізації влади ми розуміємо, що тільки сильні громади зможуть утримувати достойні лікарні районного рівня, ФАПи, центри первинної медико-соціальної допомоги. І в таких, звичайно, центрах є лікарі достойного рівня. Що робити з тими, де немає лікарів, де немає належного фінансування? Тому, я думаю, на ці та інші запитання ми повинні відповісти на повторному читанні. Ми підготуємо цей законопроект вкотре. Але додам ще одну таку важливу річ. Одноголосна підтримка профільним комітетом з освіти і науки – це є гарантія того, що ми, як комітет, як освітяни, беремо на себе відповідальність за випускників медичних вищих навчальних закладів. Дякую. Скажіть, будь ласка, я не знаю, до кого запитання, хто відповість. А держава як бере участь у цьому регулюванні цього питання? Сьогодні? Да. Що, як сьогодні питання? Держава регулюється? На жаль, закон про вищу освіту відповідає на це дуже просто. Всі студенти вільні, згідно статті 53 Конституції України, вільні щодо вибору місця праці. Тобто Конституція гарантує це право. Але є постанова, і закон про вищу освіту також вписав це окремим рядком, що всі вільні на вибір першого робочого місця. Але, на жаль, постанова Кабміна є, в якої, до речі, наше профільне Міністерство освіти і науки України написала, що для імплементації цього закону є відповідна постанова. Але, на жаль, Міністерство охорони здоров'я втрутилось в цю ситуацію і вписало окремий рядок, окрім тільки студентів, які закінчують медичні університети та інститути. Таким чином, це дискримінаційна норма, яку вписав Кабінет міністрів України. До речі, хочу сказати, що група народних депутатів на чолі з Константином Володимировичем Яринічем, і ми тут всі присутні, підписали подання необхідне в Конституційний суд щодо роз'яснення, щодо антиконституційності прийнятої постанови Кабінету міністрів в частині, яка стосується якраз застосування закону про вищу освіту по студентам-медикам. Дякую. Ще є запитання, будь ласка? Дякую. Запитань немає. Слушна інформація. Дякую. Дуже дякуємо. Ми завершуємо брифінги.
І зустрінемось вже завтра о 9:45 ранку. До побачення.